доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, 19:30, як завжди, о цій порі програма «На часі». І сьогодні в нашій студії важливий гість. Поруч зі мною міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Вітаю вас, пане Ігоре, доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю на Тернопільщині. Отож, власне, перед ефіром ми десь обумовили, що ви вперше в нашій області, вперше в Тернополі. Чи ознайомилися вже? Вперше в ранзі міністра. До цього неодноразово бував на Тернопільщині, але так, на посаді, власне, як керівник. Так. Чи ознайомлені вже станом справ, так, і що оглядали, що дивилися, які справи вирішували, далі будемо вже дивіться, поступово по об'єктах. Головна мета приїзду сюди – це проблемна ситуація з біатлонною базою. Вона належить товариству «Колос», частина належить комунальної власності, там є приватні ділянки. Ми збиралися в Києві. Головна мета мого візиту – зберегти і розвинути біатлон на Україні. І, зокрема, на Тернопіллі. Тому сьогодні було прийнято рішення, що спільному зусиллю обласної державної адміністрації разом з головою Степаном Барною, разом з Федерацією біатлону, разом з «Колосом» ми передаємо це все в державну власність, весь комплекс на Державний центр олімпійської підготовки з біатлону. І потім зберігаємо це, відновлюємо функціонування бази, а далі розвиваємо, є проекти, як її розвинути. Тому що Тернопілля славна своїми біатлоністами. Підрушною, Підручним, Меркушиною. Це тільки я назвав три прізвища, які зараз на слуху, а ще й десятки і сотні біатлоністів, які виховували Тернопільщину. Наше завдання – зберегти цю школу, розвинути її, і тоді успіхи українського біатлону ще будуть ще сильніші. Власне, я б хотіла це питання розвинути. Ми пишаємося нашими досягненнями в біатлоні і добре обізнані з цією проблемою, тому що на слуху в журналістів і, власне, в жителів Підгороднього, тому що там є і власний інтерес людей, які мають земельні ділянки. Також «Колос» не хотів віддавати цей об'єкт. Власне, як домовилися, тому що була проблема на тому, що «Колос» вже захотів віддавати об'єкт державної власності. Тобто тепер фінансування авторитета міністра і голови обласної адміністрації вистачило для того, щоб вони сприйняли таке рішення. Що буде стосується земельними ділянками? Там дуже складна проблема. Там буде нова траса, частина, яка вже зроблена. Це перше. По-друге, ми зробимо огорожу для того, щоб не пересікалися інтереси людей і наших біатлоністів. Тобто, власне, земельні ділянки, вони будуть, ніхто нічого не будуть, не забере? Вони будуть, наскільки я розумію, це більше завдання місцевої влади, але я так розумію, що додатково дозволи на будівництво там ніхто давати не буде. Ну, тобто, наразі ці ділянки, які були виділені, вони під дачні будинки? Давайте були під так. Завдання міністра – поставити завдання. Воно буде в державній власності, воно буде розвиватися. Як будуть там вирішувати ці проблеми? Це завдання місцевих органів влади. Я їм поставив завдання – зберегти біатлонну базу. Фінансування, власне, десь державний бюджет? Якщо ми переходимо до державного бюджету, то зрозуміло, що буде головне фінансування здійснювати з державного бюджету, з міністерства, але є декілька інструментів. Наприклад, Державний фонд регіонального розвитку. Тобто, громада фінансує 10%, держава 90% додатково фінансує. Тому ми будемо використовувати всі інструменти зараз доступні нам, фінансові, бюджетні, для того, щоб не просто там зберегти оцю трасу, а там є нова ідея, як це збудувати, новий стадіон, і там буде все нормально і красиво. Ми чули про філію Центру олімпійської підготовки з біатлону. Це ваше рішення, в принципі, чи воно може бути втілене? Не буде філія, буде просто Державний центр з олімпійської підготовки з біатлону, вже існуючи. Йому передадуть на баланс оці будівлі, йому передадуть на баланс землю. Він тут, він вже заснований давно як юридична особа, він просто переміститься з Чернігова до Тернопіля. Тобто ми будемо сподіватися на повернення, так, і хороших тренерів, спортсменів, і, власне, зброї, яка була свого часу. Ми приїхали, Меркушина тренувалася, але в жахливих умовах. Відключена електроенергія, там вода, я там поспілкувався з Меркушиною, поспілкувався з молодими спортсменами. Води немає, світла немає. Дав сьогодні при мені завдання голова обласної адміністрації відновити енергопостачання бази, відновити її життєдіяльність. Це перше. Тобто ми розробили три етапи. Перший – це короткостроковий.
вимкнути світло, воду, тобто, щоб там запрацювало. Другий, середньостроковий, це передати у державну власність то майно і ту землю, яка є. І третій, це прийняти генеральний план розвитку цієї бази і забезпечити його втілення в життя. Ну, власне, знаємо, що, якщо я не помиляюся, об'єднання «Колос» також має на балансі санну трасу в Кременці. Ну, це якщо я не помиляюся. Я завтра поїду туди, буду розбиратися із санною трасою, із там трампліни є. Тобто подивлюся там, що відбувається, і буду приймати рішення по тих спортивних об'єктах, спортивних інфраструктурах, які там є. Ну, вона, в принципі, десь є, можливо, для вас пріоритетно, тому що це чи не єдина в Україні, так чи в Західній Україні санна траса, і ми знаємо, що, власне, всеукраїнські змагання відбуваються у Литві. Вона єдина, по-моєму, в Україні, вона ще була там у нас під Києвом, в Вишгороді, там санна траса, вона абсолютно зруйнована. Ще де було декілька, я так розумію, в Кременці теж вона зруйнована. Скажімо так, я не буду вам брехати, да? І говорити, що для мене це дуже великий пріоритет і так далі. Я поясню нашим глядачам, в чому проблема. Ми воюємо, да? І основні наші гроші йдуть там на безпеку і оборону країни. А держава може виділити на спорт те, що вона може виділити. Якщо ми будемо розмазувати масло по всьому бутерброду, нікому не вистачить. І при цьому треба розуміти, що є дійсно пріоритетні види спорту. Да? Ну, наприклад, серед зимових це біатлон і трошки фристайл. Там в нас є надії на медалі на Олімпіаді. Особливо в біатлоні, ви розумієте. Тому ми туди йдуть гроші. Так, ну, але вкладаючи в інфраструктуру, якщо ми зможемо де тренуватися, думаю, можна буде і розвинути. Прекрасно. Покажіть результати спочатку. Покажіть результати. Є формула розподілу грошей. Вона полягає в тому, чим більше у тебе гарних результатів, тим більше грошей ти отримуєш. Поки у санного спорту на сьогодні ми результатів серйозних не маємо. Може, тому що вони не мають де тренуватися? Напевне. Але у нас не настільки високогірна держава, щоб у нас було стільки інфраструктури. Давайте діяти степ-бай-степ. Давайте, що це буде пріоритетом, наприклад, для обласної державної адміністрації. У них є свої пріоритетні види спорту в області. Нехай будують, намагаються, показують результати, міністерство підтримує. Ну, власне, ви сказали пріоритетні і непріоритетні види спорту. Як можна тут розмежувати? Ми дуже часто чуємо дуже просто, це словосполучення. Дуже просто, за кількістю медалі. Ну, і, власне, потім... За традиціями, які є в Україні. Значить, ці пріоритетні види спорту більше фінансуються, чи, а непріоритетні не фінансуються взагалі, чи меншою мірою? Меншою мірою. Є наказ міністра про визначення пріоритетності видів спорту. Там їх три. Три категорії. Як вони там поділені у літніх одні пріоритетність, теж три їх, у зимніх інші, є ігрові, неігрові види спорту. І відповідно там є коефіцієнти, є формула розподілу. От держава виділяє приблизно 100 мільйонів, да, на розвиток різних видів спорту. І відповідно до формули вони діляться. А формула це насамперед медалі, які завоюють той інший вид спорту. Але є коефіцієнти. Коефіцієнти полягають в тому, пріоритетний і непріоритетний вид спорту. Там 1,5-1,3. Перша категорія, наскільки я пам'ятаю, 1,5. Друга категорія – 1,3. Третя категорія – це три категорії, ну, коефіцієнт одиниця, тобто не застосовується коефіцієнт. От. Тому біатлон, там, наприклад, передолімпійський рік 69 мільйонів отримує, а, наприклад, там гірські лижі близько 3 мільйонів. Власне, ми вже розуміємо, на що може сподіватися, ну, якою може бути інфраструктура. Ну, теж приблизно там 3 мільйони. Я зараз не готовий відповісти точно, якщо б ви мені такий перед ефіром поставили завдання, я б вам цю довідку навів. Ну, власне, важливо так, що ми зрозуміли, про що йдеться. Ну, говоримо про те, що об'єднання «Колос», бачите, банкрутує, немає коштів, аби утримувати. І через це, я думаю, не лише в Тернопільщині, а й інші об'єднання, які також ще мали на балансі, є проблеми з спортивною інфраструктурою. Тобто, як ви, чи можливо їх ліквідувати, чи можливо позабирати в них десь, чи примусово, скажімо, ці спортивні об'єкти? Тому що, я думаю, ми будемо завжди стикатися з цією проблемою, адже ніхто вже так не має кооперації сільськогосподарських, ніхто не фінансує чи не зацікавлений. Давайте так. В чому суть фінансування існування «Колоса» і інших спортивних товариств? Це надання певних послуг громадянам. Ми зацікавлені, щоб вони організовували змагання і так далі.
Якщо вони це роблять, значить районні ради, обласні ради їх будуть фінансувати. Якщо вони цим не займаються, я думаю, що їх будуть фінансувати тільки апарат, то такого вже в житті не буде. Тобто наведу два прості приклади. Я приїжджав в одну область, засідання колегії обласної державної адміністрації. Виходить колега з фізкультурно-спортивного товариства, не буду говорити якого, каже, от нас не фінансують, апарату не дають грошей і так далі. А чому ваш апарат повинен фінансувати? Будуть фінансувати організацію спортивних змагань і так далі. Але приїхав на Дніпропетровську область, да, П'ятихатський район, підходять до мене, там день був села, підходять до мене представники того ж колоса, молоді люди, в яких хоче горять, кажуть, ну то зробили, нам трошки дало фінансування, трошки ми знайшли у фермера, трошки там своїми силами. І ми зробили от одне спортивне змагання, інше. От цю роботу я підтримую, і їх підтримують громадяни тоді. Вони будуть виділяти їм через свої районні ради чи обласні ради, органи місцевого самоврядування гроші. А якщо ми будемо виділяти на апарати, ну це путь нікуди. Мене не цікавить робота апарату. Мене цікавить робота по організації спортивних змагань. Мене цікавить колос, тому що це село, а там треба якесь цікаве спортивне змагання, інакше село вмре. Ну, тобто, значить, аналізуючи ситуацію, що збанкрутували на Тернопільщині, не можуть фінансувати ті об'єкти, які мали, бачимо, що, напевно, не надто ефективно. Ну, давайте працюють. Так, з об'єктами там інша ситуація. З об'єктами дуже ситуація проста. Якщо діє якась школа дитячо-юнацька спортивна, яка належить якомусь спортивному товариству, то я сьогодні говорив, мені байдуже, як міністру, і вам, напевно, байдуже, де наші займаються діти. За це треба платити обласній, міській, районній владі. Правда? І мене цікавить, мій син займається в комунальній ДЮСШ, або в ДЮСШ школа, колос, чи ДЮСШ Динамо. Мене цікавить, що він займається спортом, він може стати там, відібратися в олімпійську збірну, а саме головне 90%, тому що тільки 10-20 відбираються і стають великими спортсменами. Але 100% наші діти, які займаються спортом, вони не курять, не п'ють, вони пішли з вулицями, приходять, у них горять очі, вони просто хочуть займатися спортом. От за це громада повинна платити. Незалежно, це приватна школа, Колосівська, Динамівська. Це, напевно, для нас абсолютно байдуже. Ну, повернемося ще до цього питання, але я хочу завершити щодо об'єктів, які актуальні. Водна арена Тернопіль, так, веслувальний канал. Чи зможемо, власне, ми там організовувати змагання? Яка ситуація? Я знаю, що ви також маєте ще завтра відвідати, але я так розумію, напевно, обізнані ситуації. Скільки коштів виділено? Чи ви підтримуєте це як пріоритетний вид спорту? Тому що кошти, напевно, потрібні. Ні, значні. Давайте так, це один веслування академічне, там, каної, байдарки. У нас має славну традицію, воно завойовує медалі, тому міністерство безумовно підтримує розвиток цього виду спорту. Декілька місяців тому ми зустрічалися з головою обласної адміністрації і поставили в якості собі завдання побудову цього грибного каналу. Механізм такий, 40% фінансує міська рада, 60% фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Цей проєкт підтримується міністерством, тому що всі об'єкти спортивної інфраструктури проходять через наше міністерство. Ми заохочуємо всі обласні адміністрації, ради, щоб вони приймали спортивну інфраструктуру. І на цьому році, в цьому році ми забезпечимо вже перше фінансування, там, по-моєму, 17 мільйонів гривень для побудови цього об'єкту. Якраз так вийшло, що представник Тернополя поїхав в Київ, там до міністерства буде узгоджувати цей проєкт, а я якраз поїхав на Тернопільщину. Ну, ми цей проєкт підтримуємо, і я думаю, що він запрацює. Завтра ми там будемо, побачимо вже на очі, що там відбувається. Хоча там тільки підготовча робота, головне, є проєкт, є бажання і політична воля його здійснити. Ну, і є кошти, так, передбачені десь. Ну, треба ще виграти, тому що там комісія, яка проводиться Мінрегіонбудом,
потім рішення уряду, а потім ще рішення бюджетного комітету Верховної Ради, і вже після цього виділяються кошти. Тобто, якщо затвердять, погодять і вирішать, що потрібно… Я думаю, потрібно... що головне, щоб пройти регіональну стадію, наше міністерство, я думаю, що там вже проблема буде. Ну, власне, хочу запитати щодо децентралізації, так, тому що ми розуміємо, в принципі, впливає, напевно, ця реформа на спортивні об'єкти, на спортивні школи, наприклад, чи передача спортивних об'єктів громади, чи зможуть вони утримувати, чи це відбувається. Наприклад, на Кременеччині була ситуація, вони намагалися, думали, чи можуть вони взяти також на свій баланс громада. Ну, виявляється, не може, тому що це величезні кошти, величезні утримання. І, власне, щодо фінансування спортивних шкіл, тут чи також громада може потягнути те, що також їй, напевно, в рамках децентралізації передається? Давайте так. Вже давно цей етап пройдений, ще в 2015 році. Була субвенція, яка дозволила там 100 мільйонів гривень, скажімо, зробити таку подушку безпеки для проходження передачі цих ДЮСШ на місцевий бюджет. Їх передавало у нас взагалі приблизно 1500 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З них 500 передавало з центрального бюджету, з фонду соціального страхування на місцевий. Цей процес був пройдений у 2015 році. Трошки з невеликими абсолютно втратами. Якщо навіть ліквідували школи, то вони ліквідували шляхом оптимізації, тобто весь дитячий склад зараховувався до інших шкіл, тренерсько-викладацький склад, тобто оптимізація йшла, тобто скорочувався адміністративний персонал. Тобто зараз такої проблеми немає щодо дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Якщо вони не можуть фінансуватися з міських бюджетів, вони фінансуються з обласних районів бюджетів, і все це забезпечено. Навпаки, я з керівництвом обласного районного рівня говорю, що ви повинні переходити від політики виживання в дитячо-юнацькому школах до політики розвитку. У вас з'явилися гроші. Що у нас відбувається зараз і відбувалося? Що держава забезпечує дві речі – зарплату тренерів і виплату житлово-комунальних послуг. Вона не забезпечує ремонт, покупку нового обладнання, поїздки дітей і так далі. На змагання, інвентар. От чому проблема. А зараз гроші з'явилися. Ви, хлопці, тоді подумайте і не лише будуйте там якісь каналізації, водопроводи, що безумовно потрібно, а давайте робити ремонти в ДЮСШ, щоб туди можна було зайти. Покупайте ним нове обладнання, знаходьте кошти до відправки їх на якісь змагання. От така політика повинна бути. Щодо конкретних рішень по Кременцю там і так далі. Зрозуміло, що громада не може утримувати ці трампліни, і тому що... Ну, і в неї, напевно, нема зовсім ніякої віддачі не буде. Ну, тому... Правильно. Тому немає що це питання обласне, тому це буде обласний бюджет це утримувати. Або і за допомогою державного, і так далі. Тобто це питання розвитку загальнонаціональних видів спорту, і так далі. Не може громада, але громада повинна утримувати школи, які забезпечують соціальну функцію стосовно наших дітей. Ну, власне, щодо цих шкіл, я розумію, на місцевих бюджетах, але їдучи, скажімо, в один район, в інший район, в обласний центр по дорозі, ви можете заїхати, так, подивитися в одну школу, іншу? Запросто. Чи оцінюєте ситуацію і чи бачите, чи навпаки розвиваються, чи десь знаєте, занепадають? Знаєте, я перше став міністром 4 грудня 2014 року. 23 грудня, якщо не помиляюсь, 2014 року я провів першу колегію міністерства. Я провів не в Києві, а в районному центрі міста Тетіїв Київської області. На порядку денному було одне питання – розвиток масового спорту, збереження дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І ми заходили в різні школи. Я знаю, що це таке. Я знаю, що дуже є проблемним, коли на форму скидаються батьки, на обладнання скидаються батьки. Оце наше завдання – змінити. І коли ви, шановні наші громадяни, коли ви будете голосувати за наших депутатів місцевих рад, то почуйте їх не в плані того, якою повинна наша бути армія, якою мовою повинна розмовляти країна, а вимагайте від них
Скільки ви будете дитячих майданчиків будувати, спортивних майданчиків, скільки ДЮСШ у вас буде, скільки, як ви будете розбивати спортивні клуби і спорт у себе на селі, в районі, в місті. От це ваше завдання саме головне. Тобто тут позиція міністерства ви лише можете спостерігати, тому що все на управлінці – це лише місцева громада. Ну, що значить спостерігати? Ми впливаємо, ми головне здійснюємо управління, забезпечуємо науково-методичне супровід розвиток ДЮСШ. Зрозуміло, конкретне рішення про створення шкіл і їх ліквідацію приймається місцевими органами влади. Але міністерство може погодити або не погодити ліквідацію конкретної ДЮСШ. Це пряма функція, записана в законі. І ми, як правило, не йдемо на те, щоб дозволити ліквідацію ДЮСШ. Якщо нам наведуть приклад, що там ДЮСШ, дві полі волейболу, розташоване через дорогу, то зрозуміло, їх треба об'єднувати. Але якщо там прийнято неефективне рішення, ми ніколи з ним не погодимося. І начальники управлінь, які призначаються головам обласних адміністрацій, але що погоджуються міністром, знають мою позицію. Я їх постійно збираю, постійно доношу свою думку стосовно розвитку дитячої юнацької спортивної шкіл. Я вам скажу, що у нас такі процеси відбуваються складні. Де відбувається деяка оптимізація без скорочення чисельності дітей, які займаються спортом, і тренерсько-викладацького складу. Але, наприклад, в окремих областях створюється новий спорт ДЮСШ. І ми лише вітаємо цей процес. Чи правда, що ви закріпили квоту 10% у фінансуванні з Фонду регіонального розвитку на спорт? Як вам вдалося? І якщо ми собі можемо уявити, що так освітяни, медики також... Знаєте, я поїхав до Польщі, і в них там йде бомба з розвитку спортивної інфраструктури. Я коли спілкувався з міністром Вітольдом Банькою, говорю: «Вітольд, розкажи мені, будь ласка, як ви досягли цього?» Він сказав, що в мене є фонд при міністерстві, який спрямований на розвиток регіональної спортивної інфраструктури. 100 мільйонів євро. Ну, 100 мільйонів євро – це бюджет всього мого міністерства, а не розвиток, а не лише інфраструктури. Да? Він наповнюється в основному за рахунок лотереї. І там є декілька програм фінансування. 30 на 70, 50 на 50. Тобто подаються регіональні проекти. У нас аналогічно діє Державний фонд регіонального розвитку. І зараз діяв, і раніше. Але там подаються всі проекти. І коли... Ми дуже часто бачимо енергоефективність, так, да, ще абсолютно щось... вірно. І коли я їздив по регіонах, я говорю, подавайте інфраструктурні проекти спортивної інфраструктури. І часто мені голови обласних адміністрацій казали: Ігор Олександрович, при всій повазі до спорту, у нас от тут каналізацію треба робити, там дорогу, це для нас пріоритет. Виникла ідея закріпити хоча б частину цього Державного фонду регіонального розвитку за спортивною інфраструктурою. Ми намагалися це зробити на рівні постанови Кабінету міністрів. Я розмовляв з керівником уряду Володимиром Гройсманом про це. Він дав на це добро. Але юристи сказали, що це неможливо, тому що в бюджетному законодавстві цього немає. Але при прийнятті змін до бюджетного кодексу депутати народні сприйняли цю думку і внесли зміни відповідно до законодавства, що 10% цього фонду виключно на розвиток інфраструктури. Можна перевищувати. От, наприклад, на Тернопіллі... Ми знаємо приклад яскравий басейн в Кузовій. Да, 115 мільйонів. Фонд регіонального розвитку. 10% – це 11,5. Щонайменше. Щонайменше. А насправді виділено 17 мільйонів. Та це 17 мільйонів з фонду державного. А ще співфінансування. Тому ми вийдемо на цифру приблизно 30 мільйонів, які підуть на розвиток спортивної інфраструктури. Це отак буде. Ми маємо яскравий приклад – це басейн в Козовій. Не знаю, чи ви мали змогу відвідати. Ми нещодавно відкрили. Так і... Я його бачив, правда, на фото, але бачив.
віце-прем'єр-міністр приїжджав також на відкриття. Да, приїжджав, я знаю, да. Ну, і, власне, знову з якою проблемою ми стикаємося, що на утримання потрібно багато коштів, і тут вже мають залучатися не лише так один район, а кілька районів, тому що один район не зможе. Далі проблема в нас наступна, що якщо з інших районів треба вести дітей, тому що вони будуть також дофінансовувати, вже немає, вже погана дорога. Тобто кожна проблема за собою тягне іншу, і, власне, тут... Все ви сказали дуже правильно. І те, що це дуже великі кошти на утримання. Але ну, громада для себе і держава повинна, і взагалі громадяни для себе повинні прийняти рішення. Нам потрібні басейни? Потрібні. Ми повинні за це платити? Ну, повинні платити. Ну, немає у нас, тобто, безоплатний сир буває тільки в мишоловці. Ну, ми повинні тоді напрячся і виділяти кошти на це. Будувати дороги, щоб підвозити наших дітей туди. Ну, а що, тоді діти сільські залишаться без басейнів. Ну, хоч в місті є басейни, а там взагалі немає. Ну, тобто, за все треба платити. Ми збираємо податки, потім там є речі, які потрібні, там оборона, зовнішня політика і так далі. А потім постає освіта. Ми повинні забезпечити безоплатну середню освіту. Це конституційна норма, так. Да. Ми повинні там забезпечити культурний розвиток наш, да? Тому ми повинні фінансувати музеї, театри, бібліотеки. Ми повинні забезпечити, щоб наші діти здорові були, так. Да? Тоді потрібно фінансувати спортивні гуртки, ДЮСШ, басейни і так далі. Ну, дуже важливо, власне, так, щоб зростала спортивна нація. Але якщо порівняти, я вважаю себе молодим поколінням, я не пам'ятаю так, як було раніше, але мама мені розповідала, що в них завжди фізкультура, так, спорт. Зараз я відчуваю себе дещо кволою, тому що то в нас було обмежено уроки з фізкультури, зараз взагалі ще суттєвіші обмеження, там скасовані, дещо зменшені нормативи. У мене таке враження, коли навіть хлопці йдуть призовники, і більша половина непридатні. Тобто в чому проблема? 80%. Чи проблема в тому, що... Страдають хронічними захворюваннями перед тим, як йти в армію. А це питання і здоров'я нації, і національної безпеки країни. Тому що ми воюємо, а нам треба захищатися. А коли йдуть на фронт, вибачте, він не може 100 кілометр пробіжати, то це питання. Тому, як би там мене не критикували, я коли прийшов міністр, ми поставили завдання, і ми ввели обов'язкові норми оцінення фізичної готовності населення. Тобто, для студентів, для військовослужбовців, для працівників, вони не є такими, знаєте, дуже обов'язковими. Але ректор повинен організувати. Це не ГТО, але близько до цього. Мене критикують за це. Але я таку вони вже діють, тому що я не пам'ятаю, да, чи хтось щось здавав. Ну, да, діють з початку цього року. Власне, тобто кожен ректор в університеті, да, ми затвердили, директор школи, да, в школі, повинен, начальник, глава адміністрації в адміністрації, можливо, абсолютно, так? Що, да, всі складали певні спортивні іспити. Так. Ну, для здорової людини, скажімо, молодої, можливо, так, середнього віку, що таке потрібно вміти пробігти? Ну, пробігти, метати, там є певний набір. Там, ну, залежить від не тільки фізичного стану, фізичного, а від здоров'я, тому що, ну, наприклад, там одним не можна бігати, там у них тиск і так далі. Ну, це об'єктивна річ. От. Тобто ви дещо так делікатно, але змушуєте нас тренуватися, так, займатися спортом. Я хочу, щоб нація була здоровою. От, власне, повернемося до школярів. Чи не правильніше було б почати спочатку і, власне, збільшити кількість уроків фізкультури, можливо, нормативи? Ми зберегли на трьох. Нас мусили там два, потім відновили три, це нормально. Я не можу зараз настоювати на більше, тому що дуже перегружена там навчальна програма. Тут дуже так делікатно, треба і обережно, але за те, щоб хоча б три уроки фізкультури зберігалися в школі на тиждень. Ну, знаю, що у вас завтра буде прес-конференція щодо кроків реформування спортивної галузі. Власне, що ви запланували цього року? І відтоді, коли ви на посаді, напевно, у вас була певна стратегія. У нас була карта дорожніх реформ у сфері спорту, а також молодіжної політики. Не треба забувати, що у нас ще... Ми повернемося ще до цього, я знаю. Так. Молоді, да. Ви знаєте, от, які цілі глобальні може мати Міністерство молоді і спорту? Да? Ну, якщо говорити про спорт.
Якщо говорити про спорт, що цікавить людей? Да? Це перше – спорт вищих досягнень. Щоб наші спортсмени, коли вони виступали на міжнародній арені, завели більше медалі. Да? Ви задоволені? Щоб ми їм аплодували, коли вони виступають на чемпіонатах світу, олімпіадах і так далі. В чому тут завдання міністерства? Міністерство повинно створювати певні умови. Я не знаю, як тренувати легкоатлетів, боксерів і так далі. Тому що на це є спеціалісти, є федерації, які розвивають ті чи інші вид спорту. Завдання міністра створити умови, заключити договори відповідні з федераціями, фінансувати розвиток того чи іншого виду спорту в Україні, створити умови. Це саме головне. Ось. Тобто, це розвиток спорту вищих досягнень. Це одна ціль. Друга ціль – це масовий спорт. Да? І тут дві функції. Перша функція – соціальна. Щоб забрати в масовий спорт, повинен забрати дітей з вулиці. Да? Щоб вони не курили, не пиячили, а займалися спортом. Друга функція дитячо-юнацького спорту – це створення резерву для спорту вищих досягнень. Там відбираються майбутні олімпійські чемпіони, чемпіони світу і так далі. От якби оці дві глобальні цілі. Як це досягнути? Це вже інструментарій. Це збільшення і забезпечення гармонійного фінансування спорту вищих досягнень. Ну, про що говорять спортсмени? Да? Часто раніше вони їздили за свої гроші, їм потім повертала держава. Я добився, що якщо вчасно поданий наказ про їх відрядження на якийсь чемпіонат чи НТЗ, то проблем з фінансуванням немає. Тільки треба подати вчасно наказ. От ви їздите у відрядження. Так. У спортсменів точно така ситуація. Варіант номер один, коли ви їздите, за свої, ви приїхали. Мені віддають. Да, профінансували свої витрати, там, готель там, і так далі, приїхали, звіт написали, вам віддали. Да? От це перший варіант. Він не дуже бажаний для спортсменів, напевно, для будь-якого службовця. Другий варіант, як ми робимо, я хочу так, заставляю, це зараз 70-80% наперед. Проплатили готелі, видали добові, людина заплатила за квитки, все, людина забезпечена. От так треба робити. Тобто забезпечити безперебійне фінансування. Друге, зняти надлишкову бюрократію. В будь-якому країні, світі головну роль в розвитку того чи іншого виду спорту грає федерація. Це правда там. Федерація легкої атлетики, футболу і так далі. Не міністерство. Ми повинні з ними співпрацювати. Ми повинні зменшити оцю бюрократію, яка зараз існує. І тому ми запровадили експеримент, який надає більше права федерації. Вони самі формують склад національних команд. Куди вони їдуть, як вони їдуть, що вони тренуються, як вони тренуються. Здійснюється певне державне фінансування. Головне – відзвітувати, що ти потратив кошти відповідно до бюджетного законодавства. Інакше ви, хлопці, сядете у в'язницю за те, що ви неправильно використовуєте бюджетні кошти. Ну, там є обов'язково якісь нормативи і так далі. Або результати. Ми вам дали свободу повну. Ви поїхали, умовно, в Мексику, США і на Мальдівські острови, провели там навчально-тренувальні збори, потратили державні гроші. При цьому зайняли місця в одному випадку з першого по третє, і ми вас вітаємо. Ви, значить, правильно зробили цю стратегію. А в другому випадку з 9 по 20. І ми сказали, хлопці, в вашому виді спорту ви повинні були займати при таких витратах і традиціях перше місце. Тому або змінюйте стратегію, або ми будемо переглядати взаємовідносини з вами. От потім антидопінгова стратегія. Зараз світовий спорт чітко стоїть на антидопінгових позиціях. Ви знаєте, заборонили участь збірної Росії. Позиція міністерства дуже проста. У нас створена система антидопінгова, не сприяння допінгу, а антидопінгу. Я не буду покривати жодного спортсмена, який вживає допінг.
Тому ми проводимо семінари, направляємо проби в міжнародні акредитовані лабораторії, роз'яснюємо правила. Міністр неодноразово розказує, що хлопці, забудьте ці допінгові часи, вони минули. Треба повертатися до методик тренування, які дозволяють досягти результатів без додаткових стимуляторів і хімічних препаратів. Тому що, на жаль, ну, будемо об'єктивними, в змаганні людини і хімії переможе хімія завжди. А це треба, щоб був фейерплей, чесна гра. Змагалась людина з людиною без хімії. Тоді все буде зрозуміло і ясно. На сьогодні ви задоволені результатами спорту вищих досягнень? Так, олімпійцями нашими? Значить, я вдячний за кожну медаль, яку принесли олімпійці. Ситуація не дуже проста. Можливо, хтось там буде думати, от знову про війну, але це правда. Країна воює, направляє туди головні гроші. Ми втратили дуже багато баз, які були в Криму, де тренувалися борці, велосипедисти, легкоатлети. Аналогічно в Луганську і Донецьку. Є певні проблеми. Я би хотів, зрозуміло, я хотів би, щоб медалі було більше, як кожен громадянин України. Але, ну, напевно, треба було вкладувати 25 років незалежності, спортивну інфраструктуру, а не займатися цим от сьогодні чи завтра. Я не знімаю своєї відповідальності, але цикл олімпійської підготовки – це мінімум 4 роки, а за великим рахунком 8. А коли ти прийшов напередодні Олімпіади і намагаєшся на щось вплинути, ну так не робиться. Ну, ви розумієте, якщо студент готується до вступу до вуз, і 10 чи 9 років, чи 10 він вчився так собі, а на 11 він взявся за голову, то він за один рік не долужить те, що він пропустив до цього 9 років чи 10. Ну, але ми маємо ким пишатися, це наші параолімпійці, і так, без сумніву, тут ми завжди займаємо дуже хороші місця в світі на олімпіадах. Але щодо фінансування і підтримки, чи однаково так десь стимулюється і щодо досягнень, потім віддяка за перші місця фінансується параолімпієць, так, і звичайний представник олімпіади? Тому що ми часто зустрічаємося і, ну, кажуть вони, що, ну, так, не так, можливо, все, як би хотілося. Міністра Жданова змінилася ситуація. Запитаємо при наступній зустрічі. Запитайте. Ну, позиція міністра дуже проста. Вона полягає в тому, що всі люди рівні. І паралімпійці, олімпійці теж повинні бути однаково у вимірі визнання своїх досягнень. Тому разом з паралімпійським комітетом ми прийняли постанову уряду, яка поступово буде зрівнювати призові паралімпійців, олімпійців. Ну, дивно, що раніше, так, добре, що ви це рішення прийняли, але дивно, що раніше ситуація складалася так, що... Там не все так просто було. Вони були практично однаковими, тільки проблема в тому, що олімпійці зафіксували 125 тисяч доларів у доларах в постанові уряду. Ну, перерахунку в гривнях на момент виплати. А паралімпійці зафіксували в гривнях 800 тисяч гривень. І коли курс змінився, то на олімпійцях це не сказалося, тому що це 125 тисяч доларів перерахунку, що по 8, що по 25. Розуміємо. А для паралімпійців це зразу зменшення в 3 рази було. Тому ми поступово прийняли рішення про збільшення і до 40 тисяч збільшили виплати за призови паралімпійців, вже в доларах ми зафіксували. І буквально за 2-3 роки ці призови зрівняються. Хотів би сказати, що по ітогам Олімпіади і по ітогам Паралімпіади олімпійці і паралімпійці, вони буквально за 2-3 дні отримали свої призови. Паралімпійці взагалі, вони в самоліті, коли в літаку, який повертався з Ріо, у них вже були на їх карточки перераховані і виплати їх призових. Так повинна працювати держава. За перше місце це яка сума? Давайте, щоб я 40 тисяч, за третє, по-моєму, до 25. Я можу зараз, олімпійські точно пам'ятаю, паралімпійські трошки, не пам'ятаю, скільки за
Друге, приблизно до 35, по-моєму, тисяч, чи близько, до 28 тисяч доларів. Власне, фінансування окремих видів спорту, призерів, так, тих олімпійських видів спорту і неолімпійських різна. Це правда. В інших країнах, здебільшого, немає такої різниці. Так, ну, я не обізнана. Я вам розчарую, ви абсолютно неправду говорите. Ну, всюди така різниця. Ну, наприклад, взагалі, в деяких, скажімо, країнах неолімпійські види спорту не фінансуються. Я дуже поважаю неолімпійців, я просто знаю ситуацію. Наприклад, в Британії визнано там 18 видів олімпійських видів спорту, які там фінансуються через відповідне їх агентство. Все, до побачення. У Норвегії так. У нас дещо інша ситуація. Так, да, у нас великий дисбаланс. А ми спостерігаємо між олімпійськими і неолімпійськими видами спорту. Це правда. Тобто, така, наприклад, ситуація, як... якщо, щоб ви розуміли, ну, приблизно цифри там. Олімпійський календар заходів – це 600 мільйонів і більше, 800 мільйонів гривень. А неолімпійський – 60 мільйонів несе. Ну, це розумієте, так? 10 разів, так. 10 разів там, ну, але з іншого боку, я дуже вітаю парафліфтерів, підводне плавання, водні лижі, там десятки наших інших команд, які дійсно прославляють Україну на міжнародній арені. Але ну, країна не може фінансувати все. Особливо, коли з'являються незрозумілі федерації нічної охоти за грибами, то є такі федерації фінансувати. Є така федерація? Це я придумав, але... Ну, я розумію, що... Да. Це я сміяв, коли ми збиралися, сміявся. Давайте заснуємо таку федерацію, будемо получати у держави гроші. Тобто, ми повинні бути, ще розуміти масовість того чи іншого виду спорту. Наскільки він масовий? Ну, на жаль, от двоборство, да? Воно досить масове, але там є 15 федерацій карате, ще 10 федерацій змішаних боїв і так далі, і рукопашного бою і так далі. Я всіх поважаю, дуже багато знаю там людей, вони дійсно фанати спорту, але я їх закликаю до якогось об'єднання, уніфікації, і не завжди це вдається. Ти кожен хоче себе ідентифікувати в власне своєму вищому виді спорту. Ну, да, я розумію. Ну, перейдемо до молодіжної політики, так, тому що, власне, Міністерство молоді та спорту. Щодо фінансування молодіжних проєктів, я знаю, що Тернопільщина чи не так, можливо, 10%, а то й більше отримала з загальної суми, яку виділяли. Це, власне, під проєкти молодіжні чи такий розподіл був? Є два, ні. Є три види фінансування, які здійснюються. Два міністерства і один обласну державну адміністрацію. Перше – це конкурс проєктів. До того, як став міністром, він був досить таким, знаєте, міждособойщиком. Подаватися могли тільки всеукраїнські молодіжні організації. Ми зробили по-іншому. Нас не цікавить статус організації. Всеукраїнська, місцева. Нас цікавить статус проєкту. Якщо він всеукраїнський, і він здійснюється місцевою організацією, ми можемо його підтримати. А це виділяється 7 мільйонів гривень. Тобто, подають на проєкт, є конкурсна комісія, виграли, отримали гроші, вперед проводьте заходи. Друге питання – це національне патріотичне виховання. Значить, попередня влада, я не люблю про це говорити про попередників, але це потрібно сказати, вона знищила практично систему національного патріотичного виховання в країні. Не говорю про те, що вони там, російські агенти, стояли на чолі Міністерства оборони, прямі російські громадяни Служби безпеки України, да? Вони все це знищили. Вони хотіли нас перетворити на манкуртів, які не знають, що таке рідна мова, що таке рідна батьківщина. І не було навіть центрального органу виконавчої влади, за яке відповідав за національно-патріотичне виховання. Коли став міністром, добився, щоб міністерство визнало цим органом. Створили окремий підрозділ, поставили на чолі Миколу Ляховича, досить відому людину в цьому русі, людину, яку воював в полку Азов, відстоював Маріуполь. Тобто, яка може говорити на одній мові. І ми запрацювали. Там 5 мільйонів ми виділяємо різним національно-патріотичним організаціям
на таборування, на проведення різних круглих столів і так далі. І я вдячний, що десь появилася така річ, якась організація національна, патріотична, сказала, що ми видаємо грамоту Жданову за бандеризацію України. Я розумію, це оцінка моєї роботи. Чи можна було би так вже започаткувати національно-патріотичне виховання? А і третє відфінансування – це проведення конкурсу обласної державної адміністрації. Тобто вони теж виділяють якісь певні кошти, і люди з громадської організації подаються на конкурс, виграють і так далі. Щодо виховання, так в школах започаткувати певний предмет, скажімо, почати з витоків, з маличку? Я не знаю, як предмет. Ми тісно працюємо з Міністерством освіти. Тому що, розумієте, при всій повазі до нашого міністерства, да, вони не можуть працювати так системно, як Міносвіти. Да? Ми працюємо з громадськими організаціями, вони мають певний охват якісь там людей, з якими вони працюють і так далі. А Міністерство освіти – це стандарти навчання в кожній школі, яка кожна наша дитина проходить і так далі. Тому ми з ними домовилися, є певні стандарти національно-патріотичного виховання. Я не знаю, як на рахунок предмету, але те, що основу цього національно-патріотичного виховання запроваджується в школі, це правда. І у нас є спільний проект з Міносвіти, так звана гра «Джура», яка, ну, вона, скажімо, формує національно-патріотичну свідомість нашої молоді. Ми знаємо, ми ще дуже пишаємося, що в нас проводиться патріотична гра «Груби Антонівці». Можливо, ви ще не були, тому ви запрошуємо на наступний рік відвідати, тому що це дуже видовищне дійство. Щодо молодіжних програм, я знаю, що є програма «Молодь України». Я так, ми говоримо, що кошти виділяються, є громадські організації молодіжні, які їх освоюють, але в мене враження складається, що здебільшого вони осідають ці кошти і активну молодь в обласних центрах. Я сама родом з Борщівщини, так, і їдучи додому, мені 25 років, так, я молода людина, я не знаю, тобто, живучи і будучи так постійно перебуваючи в селі на Борщівщині, чи змогла би я себе реалізувати, чим би я займалася, тому що я не маю чим зайнятися, коли я приїжджаю додому. Так, чи є особливий пріоритет для молоді, чи закладено в цій програмі, можливо, ваші, так, щодо сіл, районів, тому що ну, не даремно приїжджають. Ми зараз приймемо закон про молодіжні центри, будемо створювати молодіжні центри в районах і так далі. Це, я думаю, що якщо ми підійдемо до цього неформально, тобто не буде там завхоз якийсь, якому там за 60 років там керувати, сьогодні відкрив, завтра закрив, а молодь на рівні самоорганізації сама буде там організовувати свої заходи, організовувати роботу цього центру і так далі, це буде здорово. Тобто це питання самореалізації молоді. Уже на рівні, без цього закону, на рівні багатьох районних центрах створені такі молодіжні центри, де молодь може прийти, зайнятися, якісь гуртки там є, якась активність, провести якусь конференцію і так далі. І ще одне. На мій погляд, держава ніколи не буде вам таку, дати таку забавку, щоб вас самореалізувати. Ви повинні самі самореалізовуватися. Ви повинні пропонувати владі, чим ви хочете зайнятися. Чому молодь з Борщева не може подати всеукраїнський проєкт на Міністерство молоді і спорту? Може. Ми спробуємо. Спробуйте. Ну, я, власне, говорю так не лише, а й про можливість, ну, я розумію, що це не до вас питання, можливість працевлаштування, тому що якщо ми говоримо в Тернополі, ну, це важливо. Це важливе центр, питання, тут... да, там, можливість працевлаштування, але, на жаль, на рівні старі законодавства усіли, вона так, не працює. Буде працювати економіка, буде можливість працевлаштування, навпаки, будуть шукати нові кадри. А якщо економіка не буде працювати, то зрозуміло, безробіття зростає, які там молоді кадри, там старі втримуються. Ну, от про що говорю, якщо в Тернополі менш-більш обласний центр і десь омолоджуються всі галузі, так, тому що шукають молодих, то по селах, районні центри, ну, тобто зігнати когось з посади пенсіонера майже неможливо.
Ну, власне, не можу також не запитати про молодіжне кредитування. Чи, власне, ви також опікуєтеся цією програмою? Тому що колись вона діяла, потім чи не було коштів? Колись вона була під Мінмолодьспорт сім'єю, потім її передали Мінінфраструктури, Мінрегіонбуду. Зараз фонд молодіжного будівництва знаходиться під управлінням Мінрегіонбуду. Але оскільки це кроссекторальний напрямок без прямого підпорядкування, ми взаємодіємо з цим фондом. На жаль, сьогодні у держави немає можливості повністю розвивати молодіжне кредитування. Лише виділяються кошти на погашення старих зобов'язань. Тобто та програма, яка була раніше, так? Вона не розвивається, але я думаю, що ми з Геннадієм Зубком сядемо, поговоримо, як все-таки розвивати молодіжне будівництво. Тобто, ви знаєте, там дуже все просто. Це насамперед виплати відсотків по кредитах. Ну, ми сподіваємося, що десь посприяєте і знайдете спільну мову з міністром, з віце-прем'єр-міністром, і, тому що дуже актуальна тема, адже багато молоді переїжджає, одружуються, молоді сім'ї, і насправді орендувати житло, я думаю, це найнедолугіша витрата, яка може бути в житті, тому що кошти йдуть в посту, а мати своє помешкання, чи якимось чином організувати цю програму, що орендуючи потім можемо викупити це житло, я думаю, що було б дуже перспективно. Ну, нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з міністром молоді та спорту України. Дякую, що були гостем нашої студії. Дякую вам за запрошення. Ще часто вас бачити на Тернопільщині, вже не вирішуючи якісь складні питання, а тішитися нашими досягненнями і здобутками. Дякую. Дякую глядачам, що були з нами. На все добре, гарних вам вихідних, до зустрічі.